Цьогоріч у Криничанському районі капітально відремонтують 4 вулиці. Спортивна у райцентрі вже з новим покриттям. Тут дороги взагалі не було. Поначалу. Грязь була ужасна. А потім вже своїми силами почали підсипати. А тепер вже євро. Тепер красиво, спасибо. На фініші капремонт вулиці відпочинку у Криничках. У меня самый грязный квартал был. А я почтальон, теперь буду, наверное, ходить в модельной юбке, в модельных туфлях. Так что спасибо, конечно. Таке оновлення доріг уперше за десятки років. Як у нас громада говорить, наші мрії почали збуватися. Так що ми бачимо великий плюс в ОТГ, а також відчуваємо сильну підтримку нашої влади, безпосередньо губернатора. Децентрализация – важнейшая реформа за годы независимости Украины, инициированная президентом Украины Петром Порошенко. Именно благодаря децентрализации в местных бюджетах всех уровней в Днепропетровской области появились необходимые финансовые ресурсы для приведения в порядок годами неремонтируемой инфраструктуры. Одно из направлений восстановления инфраструктуры – это капитальный ремонт дорог, причем капитальный ремонт дорог не только внутри областного центра, но и в маленьких населенных пунктах, которые не видели свежего нового асфальта более 50-60 лет. Цьогоріч в області відремонтують майже 130 доріг.